Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. У Миколаєві до 18 години не було водопостачання через заміну проблемних ділянок каналізаційного колектору галицинівських очисних споруд. На пляжі Стрілка відбулись змагання аварійно-рятувальних відділень Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. На вулиці Маячній, що у Коробильному районі, сьогодні замінили 30 метрів аварійної ділянки напірного каналізаційного колектору. Роботи тривали до 18:00. В цьому місці проходить напірний каналізаційний колектор діаметром 1400, який всі наші стоки з усього міста відводить до галицинівських очисних споруд каналізації. Протягом минулого року на цьому місці було близько три пориви, і ми були вимушені провести обстеження цього колектору для того, щоб зрозуміти, що все-таки відбувається. І обстеження показало, що товщина металу на колекторі 2-3 мм в деяких місцях. Тому це дуже мала товщина, і ми вимушені були провести цю роботу, цю заміну колектору. Роботу розпочали о 6 ранку. На ділянці працюють 25 людей. Використовують 10 машин – ескаватор, трактори та підйомні крани. 35-річний бригадир Андрій Довгань розповів, яку роботу виконують. Вирізаються в трубах отвори і підводиться нова труба. І буде зварюватися, соєднятися совмісно. Сьогодні в основному були зварювальні роботи. Дуже багато вирізати треба і заварювати. То сьогодні, це 6 ранку, ми все вирізали, підварювали. До цього цілий тиждень ми підготавлювали для сьогоднішнього дня. Аби провести ремонтні роботи, співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» опівночі вимкнули в місті водопостачання. Анна Молчан живе в Інгульському районі. Що будуть відключати воду, дізналась із соціальних мереж. Воду набирала у пляшки та каструлі. Правильно, звичайно, що попередили, щоб люди хоча б могли набрати. Ну, з іншого боку, якщо дійсно в поганому стані, його треба робити. Воду містянам мають увімкнути сьогодні у 18:00. Ми йдемо по графіку, все як ми запланували. Ми думаємо, що все зробимо так, як ми планували. Тобто ми тут думаємо, коли нам потрібно запустити воду, коли нам потрібно запустити головну станцію, для того, щоб там люди могли робити, їх не затопило, що ми тут все зробимо, тоді ми будемо запускати. А воду ми запланували трошки раніше, тому що поки наберуться трубопроводи води, поки ми піднімемо тиск в трубі, тобто це все ми розраховували. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини UA Миколаїв. 18 годин без води. Як сьогодні працювали лікарні міста та чи забезпечили відділення водою, знають Вікторія Андрушків та Юлія Кускова. В обласній клінічній лікарні запас води почали робити 31 травня. Тут 13 відділень, одне в середньому забезпечене 100 літрами води. Крім цього, сьогодні комунальними підприємствами «Миколаївводоканал» та «ЕЛУ Автодоріг» за розпорядженням Департаменту житлово-комунального господарства здійснювався підвіз води до лікарні. Це пов'язано із необхідністю забезпечення нею центру нефрології і діалізу, говорить заступник головного лікаря Дмитро Колосов. Цілком на себе тягне той тягар тих перешкод, тих проблем, які існують в області серед людей, які мають проблеми з нирками. І оця привозна вода, вона в першу чергу повинна йти для них. Нам дають зараз воду, привозять ту, яка дуже необхідна для першочергового поточного процесу роботи режиму окремих апаратів. Виконуючи обов'язки заступника головного лікаря з технічних питань Андрій Семенов говорить, воду привозять за графіком.
Перший підвіз з 5 часов. Перший підвіз о 5 годині ранку, потім о 9, о 14, ну і в 7 годин про всяк випадок. Підвозять по 6 тисяч літрів. Це необхідна потреба води для відділення діалізу на 4 години. Інженер Володимир Іщенко слідкує за системою водоочищення. Говорить, все працює без збоїв. Пацієнти воду отримують. Поступає вода з водопроводу от в цей бак. Надходить вода ось в цей бак. Потім в систему профільтрації. Надходять в пом'якшувачі, очищається вода. І надходять на осмос, де безпосередньо готується діалізна вода. Завідувачка центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко говорить, центр працює в штатному режимі. З 5 годин починається діалізи, графік подачі води був узгоджений. Одна машина, яка подає воду, потім інша, згідно графіку. Хворі навіть не відчули, що в нас немає води. Микола Машенко протягом 8,5 років приходить на ці процедури до лікарні. Говорить, сьогодні все як і завжди. Я звернув увагу, коли входив в головний корпус, що стоїть. Я звернув увагу, коли входив до головного корпусу, що стоїть транспортний засіб для перевезення води. І все. А так все як завжди. Ніяких не було повністю, як і завжди. У міському пологовому будинку номер 2 є резервуар на 50 кубічних метрів для запасу технічної води. 500 літрів питної води підготували 6 червня. У нас 6 відділень, так, і ну, з розрахунку десь 20-30 літрів питної води, яка кожні 4 години у нас поповнюється. Євгенія Доброва знаходиться на стаціонарному лікуванні. Говорить, проблем з водою в закладі немає. Сьогодні не було води в місті. Сьогодні не було води в місті. Тут це нас не торкнулося. Є і попити, і чим вмитися, і руки помити, і по нужді сходити, будемо так говорити. Олена Чебан, завідуюча відділенням патології вагітних, говорить, сьогодні в лікарні зробили 2 незаплановані операції. Все пройшло. Все відбулось, як і мало відбутись. Ні на що не подіяло те, що не було води. Всього вистачило, все було зроблено, як потрібно. О 17:00 на офіційній сторінці міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» у Фейсбук повідомили, що МКП «Миколаївводоканал» завершив роботи по заміні 30 метрів напірного каналізаційного колектору діаметром 1400 міліметрів і розпочинає заповнення мереж водопроводу. О 18:00 водопостачання в місті відновили. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв. Колектор на вулиці Маячній – це не єдина аварійна ділянка у Миколаєві, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Сьогодні по місту Миколаєву 340 розриттів водоканалу. Це все не тому, що нам хочеться витрачати бюджетні кошти на те, щоб їх рити, заварювати, ремонтувати і за деякий час знову розривати. Насправді це каже лише про одне, що стан цих мереж він просто критичний. Скільки таких ділянок, я не можу вам сказати. Можу сказати, що їх не менше тисячі. І це те, що відбувається з нашими розриттями, з роками буде лише збільшуватись. Треба що ми зробили зараз, створюємо ГІС-систему, будемо розробляти план тих аварійних ділянок, які першочергово потрібно міняти, і потихеньку замінювати. Сьогодні, 7 червня, близько 11:00 на автодорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка-Березнегувати між населеними пунктами Кобзарці та Широке у Снігурівському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі позашляховика Toyota Land Cruiser та ВАЗ-2101. Внаслідок зіткнення транспортних засобів 81-річний водій та 66-річна пасажирка легковика загинули на місці події. Громадяни, які перебували у Toyota Land Cruiser, це водій та його дружина з дитиною, не постраждали. Слідчим відділенням за вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 206 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, якщо воно спричинило загибель кількох осіб. Наразі тривають слідчі дії, призначено проведення ряду експертиз, правоохоронці встановлюють всі обставини пригоди. Депутати Веселинівської районної ради не проголосували за пониження ступеня Піщано-Брідської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. Про це стало відомо в ході засідання сесії районної ради.
Віра Дрипа прийшла на сесію районної ради. Виступає проти пониження ступеня Піщанобрідської школи. Тут навчається її дитина. Жінка каже, що не хоче переводити дитину до іншого закладу. З 16-го року боремося з цим всіма силами, їздимо на кожну комісію, на кожну сесію, просимо народні виборці наші більш-менш прислуховуються. Ну, все-таки не допускають пониження нашого ступеня. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту райдержадміністрації Михайло Маркін виступає за пониження ступеня Піщанобрідської школи. Чиновник говорить, ті гроші, які виділяють на зарплатню вчителів цієї школи, можна розподілити на інші. Наприклад, на Станківську, де навчаються 190 учнів, та на Широколанівську, де навчаються 150 учнів. Не кажеться, що ці гроші зекономляться і хтось їх кудись забере. Ніхто забирати не буде, але їх можна більш раціонально використати. Частина зареєстрованих на сесії депутатів з таким рішенням не згодні. Я вважаю, що недоцільно було виносити сьогодні це питання. Його недоцільно було виносити. Вони дослухались до слів депутатів. Вони, я думаю, будуть в своєму рішенні правильно обміркують це, тому що якби на сьогоднішній час був придбаний автобус, була проведена робота, була дорога, питання не стояло в тому, що люди виходять. Ви зрозумієте людей. Я, наприклад, цих людей розумію. Вони вийшли не від того, що їм хочеться оце все піднімати і кричати, бо їм так хочеться. Ні, вони хочуть зберегти. Ми отримаємо відповідь, скільки вони отримали коштів. Давайте. Давайте, скільки вони отримали. І потім ми знімемо це питання. Якщо так, пусть відповідають на виїзді. Після депутати районної ради перейшли до голосування. Кевич Віктор Володимирович. Гапчук Олександр Петрович. Кочегура Руслан Олександрович. Михайло Маркін каже, що це питання розглядатимуть повторно. Я думаю, що буде, тому що це державна програма, реорганізація, оптимізація мережі. А все на рішення депутатів. Як депутати рішають, так і буде. В результаті 8 депутатів проголосували проти пониження ступенів Піщанобрідської школи. 5 за та ще 5 утрималось. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, 4 червня жителі села Піщаний Брід протягом 12 годин перекривали дорогу, яка проходить повз навчальний заклад. Протестували проти пониження ступеню Піщанобрідської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. Вимагали зустрічі з головою районної державної адміністрації Анатолієм Філімоном. Розійшлися після того, як отримали обіцянку від керівництва району винести питання на найближчу сесію. Сьогодні у Миколаєві на пляжі «Стрілка» відбулись змагання аварійно-рятувальних відділень Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Брали участь 27 команд по 5 чоловік. Доброю традицією вже в 14-й рік поспіль проводити змагання на краще аварійно-рятувальне відділення серед підрозділів головного управління. До речі, хочу зазначити, що з кожним роком все краще і краще показники, все краще і краща техніка. На сьогодні всі особові склади, які приймають участь в змаганнях, на тій техніці, на тому обладнанні, яке є на озброєнні в кожному районі. Учасники змагань долають смугу перешкод, що складається із 5 етапів. Виламують двері. Крізь них потрапляють у зону умовного забруднення хімічними речовинами. Блокують вентилі. Далі етап з автівкою. Розпилюють колоду, виламують дверцята та рятують водія. Фінальна частина змагань – порятунок потопельника на воді. Двадцятип'ятирічний Павло Майоров представляє 19-ту пожежно-рятувальну частину. Я відповідав за другий етап, це деблокування постраждалого з автомобіля, який потрапив у ДТП. Цей етап, я вважаю, ми застосовуємо і в роботі, тому цей етап вдається нам дуже легко. Ми себе добре зарекомендували та
виграє найсильніший. Усі етапи змагань наближені до реальних ситуацій. Всі етапи проводяться почергово, і тому треба викладатися на повну силу. Тут головне в цій дистанції як швидкість, так і правильність виконання елементів дистанції. В службі взагалі найбільш цінні якості – це самовідданість і фізична витривалість. Це найбільш, мабуть, головне. Бо якщо ти не зможеш добігти, ти вже собою не зможеш пожертвувати. Після подолання смуги перешкод учасники складають іспит з надання первинної медичної допомоги. Досматриваємо полость рта, щоб там не було лишніх водорослей, витягуємо, переворачуємо трошки на бок. Два пальці вище. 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 Ще вище. Ось так. Сколько нажать? Три нажать. А сколько вдох? Наконец-то. Запомнится теперь надолго? Ми навчаємо бійців, перевіряємо, точніше, їхню готовність до надання першої невідкладної медичної допомоги при утопленнях. Тобто рятування на воді, щоб вони знали всі основні етапи серцево-легеневої реанімації та непрямого масажу серця. За результатами іспиту нараховують загальну суму балів за всі етапи змагань. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре. До зустрічі.